Як ви розцінюєте ситуацію в Україні зараз? І в світлі останніх подій, звичайно, всі хочуть чути, як ви розцінюєте позицію Авакова? Я думаю, що Україна зараз переживає історичні дні. І, звичайно, стільки всього склалося, ми не встигли відсумувати за Небесною Сотнею. Ми не встигли порадіти перемозі над Януковичем, як зараз нам фактично треба боротися з військовою агресією проти України. Така видно українська доля, що ми одночасно повинні вирішувати одразу три завдання. Це і збереження територіальної цілісності, і будівництво нової влади, і виведення економіки з колапсу, тому що нам Янукович залишив економіку в повній кризі, в повному колапсі. Але я дивлюсь майбутнє дуже оптимістично. Я дуже вірю, що люди, які пройшли через такі випробування і проходять через такі випробування, вони здобудуть абсолютно інший рівень життя в країні. В Англії дуже існує така поширена думка, що люди не дуже люблять своїх політиків, але вони їм довіряють. Чи можливо і в недалекому будучому в Україні будуть люди, які будуть довіряти? Чи доживе українська нація до того, щоб довіряти нашим політикам, нашій владі? Хоча б на засаді того, що злочинець буде злочинцем і буде сидіти в тюрмі, не в партії, прикриваючись імунітетом, не в міліції. Я читаю новини, і тому конкретно в світі останніх подій, коли було виставлено відео, був скоєн злочин, але конкретних дій не було, на жаль. Про політики в цілому, то мені здається, всі зрозуміли просту річ. Майдан дуже підняв планку для політики. Зараз бути українським політиком – це неймовірно висока планка відповідальності. Я думаю, що кожен, хто прийшов через Майдан, він вам скаже, що для політика це кошмарний сон, тому що коли ти йдеш на сцену Майдану, і ти не знаєш, як тебе зустріне Майдан, чи тобі будуть аплодувати і будуть кричати «молодець», чи тобі будуть свистіти. Прийшов той час, коли просто політик виходив на будь-яку сцену, він знав, що там наперед, знав, що йому його будуть носити на руках і аплодувати. Для політика це кошмарний сон, для країни це дуже добра новина. Коли політиків немає шансів інших, крім відповідати очікуванням людей. Діяти чесно, давати результат, надихати людей і досягати спільних перемог, які роблять країну кращою. Тому якщо ваше питання про те, чи змінюються українські політики, я думаю, дуже. І Майдан насправді теж багато прояснив, хто чого вартий. Чи будемо ми жити в країні, коли українська нація буде свобідно довіряти своїй владі? Я дуже вірю, що не просто будемо жити, я думаю, що ми вже починаємо жити в той час, коли люди дуже чітко можуть відрізнити, що у владі говориться правдиво, що говориться неправдиво. Ну, я можу конкретні приклади привести. Якщо подивитися на ті закони, які ухвалюються зараз в парламенті, дуже багато з них направлені саме на боротьбу з корупцією, на збільшення прозорості влади. Вчора під парламентом, під українським парламентом стояли протестувальники, які вимагали не вищої зарплати чи там більшої пенсії, вони вимагали ухвалення законів, антикорупційних законів, які виписують новий порядок державних закупівель, тендерів. І ви розумієте, наскільки насправді виросла свідомість людей, наскільки зараз виросла вимога до влади. І я думаю, що дуже приємно, що зараз уряд робить саме такі кроки, направлені на прозорість, на боротьбу з корупцією. Ну, з цього ж довіра і береться. Я думаю, що за нашого життя не з'явиться країна, в якій люди будуть усьому довіряти політикам. Дуже на це сподіваюся. Давайте будемо реалістами. За нашого життя не з'явиться країна, де люди в усьому будуть довіряти своїм політикам. Мабуть, в цьому і є сенс політичного життя, що завжди тебе підозрюють в тому, що ти недостатньо добре працюєш. Кожен, хто йде в політику, він свідомий, що йому треба з цим якось мати справу. Але те, чи наблизив Майдан українську політику до людей, однозначно. Тому що, знаєте, скажу за себе, там 3 місяці, які я прожив на Майдані і бачив людей навколо себе, вони дуже насправді урівнюють. Тому що це в звичайному мирному житті тебе міг захищати депутатський мандат, чи охорони, чи щось інше. Там, на Майдані, це нічого не рахується. Якщо ти з депутатським мандатом, це дає тобі тільки один привілей, що в разі небезпеки ти будеш змушений стати в перший ряд, стояти в першому ряду. Що в разі, якщо Беркут вихоплює когось із протестувальників, ти як депутат будеш мусити йти в саме пекло і намагатися звідти витягнути людей. Ось що таке зараз бути політиком, ось що таке бути депутатом на Майдані. І в цьому сенсі зміни дуже хороші для країни. Політик змушений працювати на людей. Чи може бути такий законопроект, який дозволить українцям за кордоном мати якийсь вплив на консульство України, в країні, в якій він живе, або послів, тобто на ту владу, яка представляє Україну за кордоном? Насправді, очевидно, що потрібен новий закон про закордонних українців. Це те, що реально
повинно статися. І це те, що в тому числі заслужив і наш лондонський український Євромайдан. Цей закон повинен гарантувати, що кожен, хто відчуває себе українцем за серцем, за походженням, за кров'ю, за духом, він зможе впливати на життя, яке відбувається там, вдома, у великій Україні. От я думаю, що в тому числі і та підтримка, яку отримував Майдан від українців за кордоном, ну, вона теж дуже вагомий аргумент, щоб ми насправді взялися за це. Новий закон про закордонних українців, і справа ж не тільки в нових красивих папірцях, а в тому, щоб докорінно змінилося ставлення там в Києві. Ясно, я маю на увазі про владу, яка на місцях в Лондоні. Поважний посол, як його називають в Великобританії, який представляє інтереси українців тут. Скажіть, що вас цікавить. На жаль, не показав ніякої підтримки людям, не вийшов, визивав міліцію неоднократно. І коли вже все закінчилося, тоді він почав розказувати про те, як він підтримує Майдан. Чи можливо якась догана, звільнення, чи можливо якось по-іншому вплинути на нього, щоб від нього була хоча б якась підтримка. Бо все, що людям було треба, це вийти і сказати, вибачте, я маю зберігати нейтралітет, я не можу коментувати ці події, але я з народом. Чи можна вплинути якось на консула, на посла, чи взагалі залежить це від нас? Що питання, чи це залежить від вас, і чи можна вплинути, то відповідь ви знаєте самі. Не просто можна, ви вже впливаєте. Я думаю, що насправді посол точно тут відчував тиск української громади. Я чув багато критичних слів про українського посла Великобританії і в попередній приїзд 2 тижні тому, і зараз. Але з іншого боку, я думаю, що це питання якісного професійного рішення, яке має бути ухвалено в Києві. Свою думку я в Києві озвучу, перекажу. З іншого боку, я справді думаю, що це має бути якісне фахове рішення, яке ухвалить міністр закордонних справ. Тобто в даний час на законодавчому рівні ми не можемо, громада Лондону, українці, так не може ніяк вплинути на те, щоб нашого посла забрали звідси? Ви не просто можете, а ви мусите свою позицію засвідчити. Якщо у вас є своє ставлення до посла, якщо у вас є свої аргументи, чому він не справляється з роботою, я думаю, було б абсолютно безвідповідальним з вашого боку нічого з цим не робити. Пишіть на українського міністра закордонних справ, говоріть напряму з українським послом. Я думаю, що прямий вплив – це теж аргумент, який буде змушений його дослухатися. Тому позиція, що ми насправді нічого тут не можемо зробити, я думаю, що вона неприйнятна. Мені здається, що українська громада в Лондоні показала свою силу в дуже багатьох питань. Те, що вам болить, я думаю, що треба це чітко озвучувати. Добре, дуже дякую.